Наша шкіра відображає те, що відбувається у організмі всередині. Як же правильно та добре і вчасно зреагувати, що ж не так з організмом, знає гость, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Тетяна Святенко, професор, доктор медичних наук, віце-президент Української асоціації лікарів, дерматовенерологів і косметологів, експерт МОЗу за спеціальностями дерматовенерологія, дитяча дерматовенерологія, член Європейської академії дерматовенерології, професор кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпропетровської медичної академії, засновник центрів дерматології і косметології професора Святенко у місті Дніпро. Дуже рада бачити сьогодні вас, пані Тетяно. Багато чого люди знають вже, що потрібно робити зі своєю шкірою, але насамперед потрібно для себе визначити, якою ж повинна бути здорова шкіра. Доброго дня, Юлія. Вітаю наших телеглядачів. Здорова шкіра – це мрія кожної жінки, а зараз вже і чоловіки. І чоловіки приєднуються так, активніше. Так, вони також це питання ставлять до фахівців. Що таке здорова шкіра? Здорова шкіра має бути пружною, так кажуть люди, а дерматологи кажуть, гарний тургор шкіра повинна мати. Здорова шкіра повинна бути еластичною, повинна мати добрий, гарний, сяючий колір. Це все такі суб'єктивні ознаки, які зрозумілі кожному з нас. Але лікарі, ще дерматологи піклуються про те, щоб шкіра була без патологічних ознак. Тобто вона не повинна мати висипи, але мати які-небудь хвороби. Не повинна мати сухість, не бути сухою надмірно. Патологічно сухою. Ми називаємо цей симптом ксероз. Він притаманний, наприклад, атопічній шкірі. Шкіра не повинна бути надмірно жирною, тобто є така якість шкіри, як жирність. Вона більш притаманна підліткам, які стикаються з такою проблемою, як акне. Добре відомою зараз, бо це проблема якості життя підлітків, і вона може виникати в будь-якій віковій групі. Але це дуже важливо, щоб шкірного сала було небагато і немало. Було, якщо так можна висловитись, нормальні показники у нормі. Так. Так, тобто ці оці всі показники, багато яких ще ознак. Ще є, але є такий, можливо, чи висипання, чи щось такі прояви на шкірі, на які треба обов'язково звернути увагу. От коли вже вони з'являються, тоді треба обов'язково розуміти, що час піти вже до фахівця і нехай подивиться, що з вами не так. Так от, які ж саме проблеми, з якими потрібно звертатися до лікарів? Так, ну перш за все, треба розуміти, чи є ці проблеми з дитинства, чи вони раптово виникли. Це дуже важливо. Якщо у вас виникло щось незвичне, зміна кольору ділянки шкіри, якесь, може, лущення, якісь нові утвори на шкірі, висипки, похірці, це може бути виразка, це може бути будь-які незвичні симптоми, які ви помітили. Це вже перша ознака, що треба звернутися до лікаря. До сімейного лікаря він вже порадить, куди далі, або до дерматолога, то вже ви вирішуєте, як вам на даному етапі більш зручно. Але треба спостерігати за своїм шкірним покривом самому, спостерігати за шкірою близьких, рідних, бо ви можете щось таке помітити на спині, наприклад, що не помічає сама людина особисто. Так. Чи є невиліковні хвороби, от взагалі шкіри, які з них вважаються невиліковними, і чому саме невже не можна вилікувати ці хвороби? Дерматологія, вона оперує більше якістю життя, ніж врятуванням життя, але є декілька проблем, які можуть мати дуже несприятливий прогноз. Це, перш за все, добре зараз відомо зусиллям фахівців та засобів масової інформації. Дякуємо вам дуже, всі фахівці.
це меланома. Меланома шкіри – це дуже злоякісне захворювання, рак шкіри, який походить з пігментних клітин, меланоцитів. І ситуація зараз така. Чим раніше ми встановимо цей діагноз, якщо нам вдасться це зробити на першій або другій стадії розвитку хвороби, ми можемо врятувати життя хворого. Якщо ми втратили час, це вже третя або четверта стадія, то, на жаль, прикро нам це констатувати, але сучасний стан медицини такий, що частіше за все це вже дуже несприятливий прогноз та має бути літальні наслідки. Є також хвороби в дерматології, які можуть перебігати досить важко. Наприклад, пухирчатка таке рідко зустрічається, але ми бачимо таких хворих аутоімунне захворювання. Та є важкі форми, наприклад, псоріазу, але хочу повідомити, що ці ситуації, вони клініцистами вирішуються. Тобто можна вилікувати? Треба звертатись негайно, якщо є якась хвороба, є якась проблема, треба не сидіти вдома, не чекати час, а треба звертатися, шукати допомогу. Хочу сказати ще для уваги наших глядачів, що навіть за... скажімо, за умови, що ви маєте якусь проблему з дитинства шкірну, і вже ви такі демотивовані, вже зневірені, ви все рівно звертайтесь, бо якщо декілька років ви не з'ясовували новітню інформацію сучасну, по багатьох проблемах, хворобах в Україні, я зараз про Україну кажу, про доступні засоби та методи, багато чого змінилося. І якщо ви з дитинства пам'ятаєте, що якась хвороба була невиліковна, лікарі розводили руками, вибачались, зараз вже багато чого змінилося, треба знов звертатися та вирішувати шукати ці питання, бо це якість вашого життя, це дуже важливо. Пані Тетяно, справді, от ви вже сказали, що є, наприклад, такі форми хвороб, які зараз виліковуються вже сучасною медициною, і справді в Україні медицина швидко розвивається, і дерматовенерологія також. Так. І ви повернулися ось недавно, якраз приїхали до нас в студію, можна сказати, з самого конгресу, так, з Києва, в Києві так, були, так. І там побачили і почули багато чого нового, і самі розповідаєте багатьом тим фахівцям-спеціалістам, яким потрібна ця інформація, доносити її. Ось, і люди вже знають, чим лікуватися, як саме звертати увагу на цю хворобу. І можна сказати, що новітні методи ви впроваджуєте. Так, так, широко впроваджуємо. І зараз повернулася з Києва, до цього нещодавно повернулася з Гамбурга, з дерматологічної школи Унни. Унна – це такий відомий був німецький дерматолог, його ім'ям названа школа. Ми володіємо майже всіма методиками, які є у світі, бо є така особливість нашого фаху дерматовенерології, що він дуже низькотехнологічний. Небагато технологій в спеціальності використовуються для лікування. Вони дуже доступні в Україні зараз. Майже всі можливості, які є в світі, є в Україні. Тобто не треба нікуди їхати, виходить, не так? Не треба. Можна тут все пролікувати. 99,9% випадків їхати за допомогою не потрібно в інші країни. Наприклад, зараз медичні туристи їдуть до нас більш активно. Чому так відбувається? Бо в деяких країнах Європи досить велика черга до фахівця вузького, досить коштовні ці послуги. Тому, може, хтось буде здивований, але зараз медичні туристи потрохи вже починають в Україну їхати. І повертаючись до дерматовенерології, дитячої дерматовенерології, хочу сказати, що такі новітні методики, як, наприклад, фототерапія, дерматоскопія як засіб діагностики додатковою, гістологічні засоби дослідження та будь-які інші, все це доступно вже. І використовуємо ми це в рутинній практиці, особисто я та лікарі, які зі мною працюють, майже кожен день.
Так, тобто є і технічне забезпечення, так? Є технічне. Що ж тут потрібно? Тут потрібні медикаменти? Що потрібно? Медикаменти також всі практично є в Україні. Мало чого ми не маємо, але наші хворі зараз, ви знаєте, досить добре подорожують, мають родичів, проінформовані. Так, я виписую рецепти інколи, коли запрашую, є такі прохання від пацієнтів, і вони знаходять ліки в сусідніх державах. Тобто, ну, це все вирішується. Це не по багатьох питаннях буває, що ми чогось там не маємо. А треба, що треба, в чому проблеми? Да? Проблеми в низькій інформованості населення, в зневіренні вже. Якось за останні роки багато, може, негатива було. Такого не дуже, може, бажаного, як фахівці усі зараз відмічають, трохи знизилась довіра, є таке. Так, але треба лікарів, все ж таки... Але ж з'являються фахівці. Це штучно, да, якось воно так виникло. Не завжди це, можна сказати, правильно, да, не завжди це відповідає дійсності, бо якось всі підпадають під... ці явища лікарів вже в незалежності, чи вони винні, чи ні, да? В тих чи інших процесах. Але хочу сказати, що багато з моїх колег особисто, яких я знаю, вони дуже наполегливо працюють, дуже гідні того, щоб до них звертатися, мають уяву про сучасні методи діагностики та лікування. Але треба повернути довіру зараз до лікаря сучасного. Знаєте, я вірю в українську медицину, хочу, щоб таких, як я, було більше, бо ми тут працюємо, ми намагаємось допомагати нашому населенню. І дуже хочеться, щоб наші люди отримували дійсно правдиву інформацію стосовно проблем та хвороб. Бо зараз є таке ще явище в мережах соціальних, да, в інтернеті. Багато хто себе відчуває експертом. Надає якісь поради, але вони треба ще перевіряти. Так, вони не завжди ці поради можуть бути компетентними, а пересічний громадянин, йому важко відрізнити, що треба брати до уваги, що не треба. Тому так, дуже я особливо вітаю лікарів, які йдуть в соціальні мережі, я сама намагаюся це робити час від часу, з якимись роз'ясненнями медичних проблем, з роз'ясненням запитань, які часто задають пацієнти мені. Наприклад, багато кого з пацієнтів турбують одні й самі питання. Я збираю їх докупи і потім роблю якісь відповіді. Це дуже добре. Ви сучасний лікар. І якраз так і треба. Молодь, особливо молодь, зараз знаходить інформацію лише в мережі, лише в інтернеті, шукають, читають спочатку і вже потім дивляться і перевіряють лікарів. А чи так правильно їх лікують? Ну, правильно, ви знаєте, до цього я також толерантна, може, навіть відрізняюсь від когось з колег, бо багато кого дратує такий гугл-орієнтований пацієнт, але я до цього дуже толерантна. Більш того, я так вважаю, що сучасний пацієнт має право знати все про проблему, яка його турбує. Він має право, та я вважаю, він повинен шукати інформацію, інформованість свою підвищувати, бо це в його інтересах, як це можна мідловити людей. Коли ми хочемо щось полагодити вдома, наприклад, да, там якась у нас є ремонтна необхідність, ми шукаємо в інтернеті, ми дивимося на форумах, які відгуки про ту чи іншу компанію ремонтну. А потім звертаємось до спеціаліста? Шляхи вирішення, а потім звертаємось. Ну, медицина, я так вважаю, не має дуже відрізнятись, бо хоче людина, вона ці пошук проводить. Наприклад, це частіше на прийом приходять батьки з дитиною, які вже досить добре орієнтуються в проблемі. Досить вітаю всіх пацієнтів, хто може читати та пошук проводити англійською.
мовою, бо доказова медицина частіше за все є на англомовних ресурсах, і молоді батьки приходять з дітьми вже дуже гарно підковані, вже мають багато інформації. Мені це дуже пасує. Я люблю людей, які досвідчені, які інформовані. Ви з ними я також можу підтвердити такі якісь їх вже уяви, або розширити, або доповнити. З ними вже легко розмовляти на одній мові, бо вони вже багато чого розуміють. Я не кажу, що це треба замінити роботу лікаря. Ні, звичайно, ні. Звичайно, ні. Але давайте пригадаємо, що таке сучасний прийом лікаря, скажімо, в поліклініці чи десь в муніципальній клініці, де лікар не має достатньо часу, щоб обговорити профілактику, відповісти на всі запитання, бо черга, яка чекає, і все інше. Тому, коли людина ще розширює уявлення про хворобу, про проблему, цікавиться профілактикою, що вона особисто має зробити, щоб не трапилося таке там через якийсь час знов і так далі. Це все на користь лікуванню, якості життя і так далі. Останнім часом мешканці великих міст скаржаться на частіше висипання на шкірі, що щось з шкірою робиться весь час, вона стає сухішою. Ну і взагалі є багато проблем, пов'язаних з життям у великому місті. Так. Я хотіла запитати вас, чи є порятунок від того всього, що треба робити? Можливо, треба якісь профілактичні засоби, так? Можливо, нам щось треба їсти і пити, таке, що нас би врятувало? Так, така проблема цікавить багатьох, і вона дуже комплексна. З одного боку, це може бути атопія шкірна. В Україні кожен десятий дорослий атопік. І ці люди, вони мають ксероз шкіри, це патологічно суха шкіра, багато тому пояснень є, і вони мають додавати своїй шкірі особистий догляд. То треба порадитись з дерматологом, він розповість вам, як треба доглядати за шкірою, треба частіше приймати ванну або душ, це можуть бути і такі-такі поради, що кому буде більш корисливо, як доглядати, як намастити спеціальні зволожуючі засоби, зараз дуже багато їх, на різну, скажімо, вікову категорію пропонуються різні зволожуючі, в залежності від статі, це може бути будь-які засоби і з меншим або більшим вмістом, наприклад, якихось компонентів. Тому це велика така група, вона називається емольєнти. Емольєнти – це засоби, які зволожують шкіру, і це лікувальна косметика. Тобто виходить, що вона різної вартості може бути. Тобто можна підібрати, як вам буде зручніше, чи дорожче, чи дешевше. Це не проблема. Треба порадитись з дерматологом. Тобто, я перепрошую, друга, пані Тетяно, ось так, я вже зупинимось поки що трошечки на цій проблемі. Якщо така от суха шкіра, так, атопії, як ви кажете, так, такі, то виходить, що воно ж нікуди не ділиться, так буде і на шкірі. Ні, така шкіра вимагає догляду, особливо з листопада по квітень, тобто холодний період року. Коли холодно. Літом, да, вона сухість таку трохи тіряє, тобто лишає. Можна повністю позбутися цієї проблеми? Чи це вже позбутися все? Не можна, бо це не вистачає деяких компонентів в шкірі, які утримують вологість і які продукують ліпіди шкіри, так звані. Тобто не вистачає, трошки є така поломка в шкірі у людей, то не є проблема, бо треба, як ми чистимо зуби зранку, тобто нічого, так, до цього навчити. Не треба. Ні, так, це не є проблема, це особливість. Ми уникаємо зараз лякати людей словами проблема, хвороба, бо багато чого ми можемо віднести як особливість. Так? Тому це атопія, вона так, до речі, і перекладається з грецької як особливість.
особливість. А якщо переїхати, наприклад, з міста кудись в гори там, чи в ліс, зникне ця проблема? Ні, не зникне, бо це не вистачає деяких дуже важливих компонентів, і це зумовлено генетично. Це так званий сімейний родинний ген атопії. Ага. Переїхати можна, але є інший погляд проблеми. Ще такі дуже незручні такі симптоми, як сухість, можуть виникати, скажімо, як кліматичний відгук на клімат, не дуже такий несприятливий. Особливо для цієї людини. Причому це може бути вітер, це може бути, наприклад, надмірне сонячне опромінювання. Сонячні ванни є, деякі люди дуже люблять. Такі зранку до вечора, шкіра це не витримує. Це може бути використання якихось не дуже добре підходять вам детергенти, миячі засоби та, скажімо, побутова хімія засоби. Да? Людині самі складно підібрати для догляду за шкірою, для миття рук, для миття волосся. Ті засоби, які треба. Бо дуже часто ми всі, це не секрет, і може і ми з вами можемо стати, скажімо, жертвами, ні, жертвами реклами. Жертвами реклами. Це теж є таке. Так, бо ми не можемо відрізнити, коли воно зранку до вечора щось нам пропонують з екрану телебачення або в інтернеті. Воно підходить не всім. Є, безумовно, широкого використання поради, але все ж таки багато людей особливі і потребують порад від фахівців. І мас-маркет не може задовольнити всі потреби, розумієте? Тому шкіра може потерпати час від часу від оцих всіх факторів. Пані Тетяно, от ви сказали також ще, що чутливою шкірою зараз страждають мешканці не лише України, а і у світі. Ні, це світовий тренд. Чому так? А чому є тому пояснення? Хочу сказати, що це світовий тренд і тренд косметичний, бо зараз багато косметичних концернів замислюються над розробкою або розширенням лінії засобів для чутливої шкіри. Тому є пояснення. Зараз вважається, що людей, які мають чутливу шкіру, серед жінок більше 50%. Багато. Тільки готувала доповідь на конгрес, тому підіймала статистику достовірно. Кажучи, можна сказати, що серед жінок 50% приблизно, серед чоловіків до 42%. Це за даними наукової літератури. Чому так трапиться, складно сказати, але я, як фахівець-дерматолог, можу сказати впевнено, що це один з причинних факторів. Серед інших є використання косметичних засобів безконтрольне. Дуже велика прихильність населення до агресивних косметичних процедур. Також не рідкість, коли люди Ви можете сказати от зараз попередити, розумієте, щоб люди не використовували? Попередити не використовувати не можу, бо багато які агресивні процедури, лазерні або там пілінги, або будь-які інші, вони виконують функцію свою. Показані комусь. Показані комусь, вони надають ефект. І при б'ютифікації, коли людина хоче стати молодше та краще, та вони надають ефект як лікувальні при деяких проблемах зі шкірою, скажімо, рубці, наприклад, можуть коригувати та інші проблеми. І вони мають використовуватись. Але попередити хочу від безконтрольного використання, коли людина стає вже залежна від того, щоб їх робити часто. І то шкіра не витримує. І я маю такий нещодавній приклад, коли звернулась жінка, вона мешканка області нашої, приїхала на прийом до мене з чоловіком. Вони розповіли свою історію, вони навіть дійшли до одного з ток-шоу на центральному телебаченні, де їх, власне, направили до мене.
або вони жителі нашої області, і там вирішувальна проблема, але людина вже здемотивована. І трапилося це 10 років тому, саме після поєднання декількох агресивних процедур одночасно, без витримання строків виконання, без врахування строків реабілітації після процедури і так далі. І з тих пір вже скільки років людина не може не до подушки прикладатися у вісні, все пече, свербіж, печія, дуже некомфортно і так далі. І що вона робить ці 10 років? Вона подальше і вона шукає знову процедури, які можуть бути той волшебною чи якоюсь там чудо таблетки або вже все процедури. Треба реабілітація, а не агравується проблема. І це історію я пригадала, бо вона типова. Ви знаєте, пані Тетяно, наскільки це важливо зараз розуміти, куди ви йдете, в який салон, що вам там будуть робити, які фахівці там є, і чи можуть вони взагалі зробити ті процедури так, як потрібно. Ось. Так. Щоб наші телеглядачі нас вірно зрозуміли. Ми не хочемо лякати або фобії якісь формувати. Ми хочемо попереджати вас. Попередити. Ви повинні все вивчити, що ви хочете, плануєте робити, для чого, що ви хочете отримати потім після процедури, який ефект, бо може ваші, скажімо, мрії, вони незбутні, але і не треба щось робити, але треба щось інше, треба не бути таким сліпим та довіряти, треба інтерес проявляти, вивчати інформацію. Поцікавитись, які фахівці працюють. Не біжати, так, не глядячи, так. Чи є там медична ліцензія, чи повинна вона бути, бо деякі процедури не потребують медичного втручання, може й таке бути. Але треба більш зважено до цього підходити. Я особисто, мої колеги, багато хто, ми знаходимо час, щоб зустрічатися з косметологами, які працюють в різних сферах, і в медичних установах, і в салонах, скажімо, і в перукарнях, і намагаємось надавати якомога більше інформації, яка їм потрібна для роботи, скажімо, інформації щодо ризиків якихось при роботі з шкірою. І то також дає свої результати, ми їх бачимо, більш інформовані фахівці з'являються потім на в салонах. Ринку це косметологічних послуг. Так. І треба також, я думаю, споживачам проявляти активність і читати. Не бути пасивними такими, які довіряють сліпо. Треба бути учасником процесу всім нам. І споживачам косметологічних послуг, і пацієнтам, і лікарям. Лікарі – це, безумовно, вони це не обговорюється, повинні всю життя навчатись новому, цікавитись новою інформацією. Бо лікарі зараз також стикнулися з цією проблемою, у тому числі дерматологи, коли так бурхливо розвивається косметологія. Багато з'являється нових послуг, нових процедур, нових технологій, лазерів. Дерматологи не всі інформовані стосовно того, як вони діють на шкіру, щоб запропонувати також пацієнтам якісь процедури, це треба постійно слідкувати за інформацією, бути відвідувачем конгресів і так далі. Так. Як потім відновлювати ту шкіру, якщо десь щось хтось зробив не так, то це ж все лягає на плечі лікарів вже потім. Так. Тобто основний меседж – це, щоб ви, будучи споживачем косметологічних послуг, не стали потім пацієнтам дерматолога. Це дуже важливо. Я вам дуже дякую, пані Тетяно. Справді, стільки інформації ми почули. Ну, найголовніше, найважливіше – це те, що треба розбиратися. Треба дуже уважно і ретельно стежити за своїм здоров'ям, куди ви йдете, на які процедури, і особливо це, яких фахівців ви обираєте. Це дуже важливо. Я вам дуже дякую за інформацію, дякую, що приїхали. Часу, звичайно, завжди у вас мало, але ви його знайшли, тому я вам дуже вдячна. Дякую за запрошення. Сподіваюся ще вас побачити з іншими темами, бо насправді наша шкіра – це наше здоров'я і наше життя. Так. І треба про це завжди пам'ятати.